О 10-й ранку біля обласної бібліотеки імені Чижевського збираються учасники ходи. Я прийшла пройтися із людьми. Сьогодні свята. У старі часи завжди святкували. Ходили колонами, співали пісні в колонах. Ну і тепер не відстаємо. Організатор ходи Василь Мосієнко розповідає, хто бере в ній участь. Сьогодні проводимо захід, мітинг. Спочатку демонстрація, потім мітинг біля міськради, присвячені Міжнародному дню солідарності трудящих 1 травня. Це день міжнародний, його святкують і відзначають у 142 країнах світу. У нас в основному вийшли наші прихильники, люди небайдужі, люди, які нас підтримують, ну і всі бажаючі. Ми запрошували перед цим святом. Серед символіки – синьо-жовтий стяг та ось такі червоні прапори, їх 9. Красні флаги із абревіатурою. Червоні прапори із абревіатурою. Наша мета – соціалізм. Це сподівання не тільки українського народу, це сподівання людей усієї планети. Ніхто це гасло не відміняв і не відмінить. Соціалізм – це в першу чергу означає соціальна справедливість, коли немає такої різниці у зарплатах, доходах, які ми бачимо в даний час на Україні. О 10-й колона рушає. Під охороною поліцейських за 10 хвилин колона прийшла до площі перед будівлею міськради. Не всі знають, вже забули. Що майже 200 років тому в США при 15-годинному робочому дні була забастовка. Люди вийшли на вулицю. Багато. Загинули 500 чоловік. Розстріляли. Але вже під час першого засідання Конгресу Інтернаціоналу було прийнято рішення 1 травня назвати Днем солідарності трудящих. Кропивничанка Наталія Бахмач пригадує, як в її дитинстві святкували 1 травня. Разом з батьками є фотографії на руках з прапорцями, з кульками. Усі люди раділи тому, що є можливість працювати, заробляти і прекрасно жити. Зараз чому ми виходимо? Тому що наші діти працюють зранку до вечора, вони втрачають своє здоров'я, соціального захисту нема і при цьому дуже низька заробітна плата. На площі за громадським порядком слідкували 10 поліцейських. Кількість громадян, приблизно 50 осіб, приймала участь в даному заході. Була задіяна достатня кількість співробітників поліції для забезпечення охорони публічної безпеки та порядку громадян під час проведення даного заходу. І хочу зазначити, що захід пройшов без будь-яких порушень публічного порядку. Мітинг тривав майже годину. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини.